Так, значить, сьогодні розповім про таку цікаву штуку, як контроверсійні паттерни девелопменту. Ну, це певною мірою буде деякі такі висновки з практики, тому що всі знаємо, що є різні паттерни, не лише власне програмування, а й того, як там як краще ставити процес, як застосовувати якісь там речі, щоб ми більш продуктивно працювали. От, і про всякі ці паттерні підходи є багато цікавих і дорогих книжок, на яких чудово заробляють їх автори, і вони навіть багатьом людям допомагають. Але, як то кажуть, в теорії практика не відрізняються, а на практиці відрізняються. І тому, коли починається на чомусь робота, часто у нас виникають всілякі нюанси з цими best practice'ами, і виявляється, що десь там вони зовсім і не best, а десь там вони з гліном заважають. От, ну, як правило, чомусь відбувається, тому що, якби, як будь-який інструмент, його можна застосовувати так, як треба, можна, от, як цей солдат з автоматом, який намагається з нього стріляти, трошки неправильно. І ну, тобто, якщо у вас є амперметр, ви можете міряти напругу або забувати цвяхи. Напругу міряти можна, але краще використовувати вольтметр. Цвяхи забувати теж можна, але краще використовувати молоток. От, ну і дві основні причини, чому щось іде не так. Одна – це вам хтось нав'язує, що ви маєте робити щось не так. Тобто, наприклад, менеджмент вам нав'яже там 100-500 додаткових мітингів, і ви не маєте часу девелопити, хоча по опису процесів ці всі мітинги мають бути, але з них користі мало. Ну, або ви на технічному рівні робите щось не так і не тим боком. Ну, почну з такого, що програмісти, напевно, в більшості не дуже люблять, це документація. Документація – це є такий зараз тренд, що документації нам не треба, код має бути якби self-explanatory, тобто читаєш код і зразу розумієш, що він робить, а якщо ти пишеш якусь документацію, тобі треба апдейтити і документацію, і код. А ще є такий цікавий підхід, коли давайте в нас будуть тести як в якості документації, це теж дуже цікаво. Ну, не знаю, на практиці хтось писав тести для, ну, якісь великі інтегрейшн тести, чи навіть на якийсь такий середнього розміру класу тест, який буде покривати всі кейси. Як правило, він виявляється величезний, його навіть просто переглянути, це займає купу часу. І використовувати як документацію, м'яко кажучи, не дуже зручно. Тобто деколи простіше подивитися в той же код, щоб зрозуміти, що він робить. От, ну, в принципі, якби ціль досить така досяжна. Якщо писати гарний код, якщо він рев'ювається, і ви нормально називаєте методи, то по коду мало бути все зрозуміло. Але у нас є ще одна штука. Бізнес-рули. Тобто, як правило, ви пишете програмку там не для себе, а для якоїсь корпорації, в якої якісь там свої поставлені бізнес-рули, причому часто вони дуже неочевидні. Ну, от, наприклад, не знаю, Disney. Якби цікава у них логіка. Ну, теж мені з дитинства було дуже цікаво, чому, наприклад, Дональд, коли в кофті, то ніби вдяганий, а коли без, то при тому, що штанів в нього в будь-якому випадку немає. Відповідно, якщо ви працюєте з якимись хитрими доменами, там, не знаю, з банківською справою, з healthcare, у них можуть бути свої цікаві нюанси. Для прикладу, на останньому моєму проєкті є така штука, це проєкт по healthcare, як ордер. Це лікар робить якесь призначення для пацієнта. І його можна модифікувати. Ну, якби людина, яка прийшла на проект тиждень тому, думає, окей, що таке модифікація? Це, напевно, зміна, це, напевно, едіт. Тобто, по ідеї, я роблю едіт, я отримую той же ордер, але з якимись іншими параметрами.
Ну, ніби так. А насправді виявляється, що це у них бізнес-логіка така, що це не едіт, а це зміна частини ордера, і в результаті після цього, після модифікації, у нас виявляється, що ордерів буде два. Або навіть три, залежно від того, як модифікувати. Це речі дуже неочевидні. В коді їх, як правило, не опишеш. Відповідно, документація якраз для цього потрібна. І має бути вона вже не в коді, має бути десь в окремому місці. Причому бажано така, щоб її знову ж таки було зрозуміло. Є так само підхід, що давайте ми наші бізнес-рули задокументуємо як функціональні тести. Ну, з одного боку так, з іншого боку, тести, знову ж таки, як правило, досить об'ємні. І їх читати це таке задоволення, я б сказав, неоднозначне. От. Тому, щодо документації, я б сказав, що є такі пункти, які все-таки потрібно робити. Ну, те, що код має бути читабельним і таким, щоб було з нього зрозуміло, що він робить, це якби само собою. Це дуже корисна, потрібна штука. Але цього якби часто не досить. Відповідно, нам потрібно, щоб у нас була якась документація по бізнес-логіці. Ідеально це, якщо в нас є якісь діаграми процесів, переходу станів чогось такого, тобто якісь юзкейси розписані, щоб людина могла зайти, подивитись, зрозуміти, як воно має працювати з точки зору користувача, з точки зору бізнесу. І з тим, щоб, маючи це бачення, можна було вже писати код, який це або реалізує, або розуміти, яким чином треба фіксити баги, і, ну, і взагалі мати якесь бачення того, що цей продукт робить. Також для цього дуже корисно якісь архітектурні діаграми, тому що якщо проект великий, починаєш десь щось міняти, а потім виявляється, що воно десь там могло зачепити щось інше, якщо поганий дизайн. Відповідно, дуже бажано мати також якусь архітектурну документацію. Від цього важкувато. Ще одна дуже потрібна штука. Якщо у нас на проект беруться нові люди, або ну, навіть інтерни, дуже добре, коли у нас є якісь рамп-ап гайди. Ну, умовно кажучи, це людина прийшла, їй дали там документ або сторінку в конференці, на якому пише, як підняти environment, там, які сервери ми використовуємо, які бази даних, де що лежить, якийсь там стайл-гайд по коду. Ну, тобто з прицілом те, щоб людина це прочитала і могла собі підняти проект і якби починати працювати, не задаючи там 100-500 питань тих ліду чи своєму там ментору, який її веде. Це якби економить час і нової людини, і економить час людей, які вже на проєкті працюють, тому що якби пишеться такий рамп-ап гайд один раз, ну там можливо деколи апдейтиться, і з ним ми можемо брати нову людину, двох, трьох, десять, і якби не витрачати на це додатковий час. Ну і в принципі все, що можна зрозуміти неправильно, відповідно до законів Мерфі, зрозуміють неправильно. Тобто, якщо у нас є якісь моменти, які можна не так зрозуміти, де щось туманно написано, чи це в коді, чи це якісь бізнес-флови, їх бажано додатково документувати, десь там, не знаю, червоним маркером позначати, що увага, тут у нас робиться якась магія, тут якась неочевидна річ, тут у нас клієнт хоче, щоб воно так чухало лівою п'яткою праве вухо. І тобто це може виглядати по-дурному, це може виглядати дивно і непотрібно з точки зору інженера, з точки зору бізнесу, це може бути якась річ, яка так має бути, тому що там так склалося історично, або з якихось інших причин. Те саме стосується якихось нестандартних рішень в коді, де може бути або якийсь хитрий паттерн, або якась неявна залежність, або ще щось. Ну, тобто, всі такі хитрі місця потрібно зазначати додатково. Так. Ну, по документації, в принципі, більш-менш все. Може, по ходу, якщо якісь питання.
Якщо нема, переходимо далі. Далі є така класна штука, це наш власний фреймворк. Є компанії, які таким бавляться. Я як мінімум в дні такі працював, і зараз у нас в клієнтах є компанія, з якої є свій фреймворк. Ну і власне, у SoftServe, якщо не помиляюсь, теж є якісь свої акселератори, фреймворки, які він навіть успішно продає. Це ніби круто, тому що з одного боку це нам прискорює девелопмент. Ми можемо закласти у фреймворк якісь там вже типові розв'язки, компоненти, які ми вже використовували там багато разів, і які ми можемо використати знову. Якісь типові рішення, плюс це якби спільний стек технологій. Ми кажемо, що от у нас є вже готовий акселератор, ми там на його основі щось там будуємо, воно у нас буде швидко працювати, у нас є люди, які вміють з цим працювати. Він робить от те, що нам треба, він там заточений під наш healthcare, або там заточений під наш enterprise, чи під ще щось. Тобто ніби дуже круто, особливо якщо у вас є хороший sales, який це все вміє гарно продати. Є тут деякі недоліки. Перша асоціація з новим фреймворком це от велосипед. Тобто часто його будують на основі чогось вже існуючого. Ну, це ще півбіди. Власне, перейдемо до основних проблем. Перша проблема, яка випливає з попереднього пункту, це погана документація. Як правило, фреймворки задокументовані погано. Як правило, вони розвиваються. Причому виглядає це приблизно так. Ми зарелізли першу версію. Класно, давайте напишемо де документацію. Ну, окей, хлопці панили, документацію написали. Прийшло ще 150 фічер-реквестів. Ми зарелізили версію 1.1, 1.2, 1.3.2. Потім згадали, що ой, документація до нас ще стара. І через якийсь час документацію оновили. Або не оновили, тому що нема часу, нема грошей, нема бюджету. Це одна проблема. Далі. Кількість експертів. Як правило, по якомусь самописному фреймворку кількість експертів рідко буває більшою, ніж десяток, і це по всьому світу. Тобто, швидше всього, це буде якісь там кілька чоловік, які починали цей фреймворк писати, можливо, там ті, що активно саппортують. І швидше всього, це все. Користувачі фреймворку, як правило, його настільки глибоко не знають, за рідкими винятками. Тому для нас може бути дуже проблематично знайти людину під цей фреймворк. Відповідно, якщо ми беремо людину якоїсь зовнішньої компанії чи просто з іншого проекту, нам треба буде цей фреймворк підтягувати. Це трохи накладно, крім того, якщо якби хтось з експертів залишає компанію по якихось причинах, то ми втрачаємо експертизу, ну і це знову ж таки погано. Далі, як правило, якщо ми маємо свій фреймворк, його треба допилювати. В ньому знаходяться якісь баги періодично. Нам потрібні якісь фічі нові, ну тобто все як завжди. Відповідно, нам потрібно витрачати час, гроші на його підтримку, на розвиток, мати для цього якусь окрему тіму, яка цим займається. Власне, в наших клієнтів приблизно так і є. Тобто вони підтримують свій фреймворк, у них є тіма, яка ним займається, яка його розвиває. У них навіть є якась документація, яка оновлюється. Ми навіть знайшли PDF-ку, правда, дворічної давності, яка була імпортована з Confluence. Ну, це все одно краще, ніж нічого, але. Фреймворк ніби є, ніби він робить те, що треба, але знову ж таки для нових людей його опанувати це досить тяжко. Ну і Stack Overflow. Якщо ви на Stack Overflow знайдете спокійно відповідь на якісь питання по Spring, по J2E, там, по Hibernate, то візьмете якийсь кастомний фреймворк, по ньому зрозуміло, що нічого не буде. Хіба що його раптово заутсорсять, тоді може щось там, ну але це рідкі випадки, тому що
Як правило, компанії за самописні фреймворки тримаються зубами, нікому їх не показують, і відповідно на open source йдуть дуже-дуже рідко. Ну, тобто, велосипеди це наше все. Деколи воно буває корисно, деколи з нього можуть бути проблеми. Тобто, така от штука, контроверсійна. Далі. Ще одна фіча, яку дуже часто люблять продавати, це суперконфігурабельність. Тобто, кажуть, наша система супер-супер конфігурабельна, ми там її можемо настроїти, клієнт її може настроїти, ну і виходить, от приблизно як з Word може вийти. Тобто, настроїти можна практично все, але людей, які це знають, там буквально одиниця. З одного боку, на цьому можна робити гроші. Так само, як, наприклад, 1С. Тобто в них є спеціально курси для людей, які вміють його настроювати. Вони на цьому ще додатково заробляють. Воно там якось суперконфігурабельне. Тобто деколи це може бути навіть цікава така бізнес-модель. От. Ну, як практика показує, якщо у нас система може конфігуруватися в сотню різних методів, то у нас можуть бути проблеми з тим, що по-перше, ці конфігурації відтворити, по-друге, у багатьох конфігураціях буде дуже багато багів, тому що якщо у нас є тисячі конфігурацій, у нас може бути потенційно там, 10 тисяч тест-кейсів і 100 тисяч багів. Ну, складність це таке. Як правило, дуже конфігурабельні системи мають якби, значну вартість підтримки. І крім того, є ще один такий нюанс. Як правило, 90% користувачів використовують ті самі налаштування. Тобто самий якби 10% того, що ми можемо наконфігурити, вони там від цього використовують. І часто немає змісту його робити настільки настроюваним. Тобто це з одного боку питання, можливо, більше до бізнес-аналізу, знати, що там користувачам дійсно потрібно, що вони дійсно використовують, що їм потрібно буде, а що будуть просто додаткові штуки, які нікому не будуть потрібні. Ну, як ні принципл, напевно, ви знаєте, що you are not gonna need it, тобто вам це не потрібно, а ви це напишете, потратите на це час, потратите бюджети, і ніхто це не буде користуватись. От. Так, по цьому якісь питання? Нема, ніби все зрозуміло. Добре. Ну, наведу ще приклад, якби, з нашого поточного проєкту. Там однією з частин системи є така собі стейт-машина. І хлопці зробили, що у нас в цій стейт-машині стани, якби, можна створювати кастомні. І для них прописувати вже якісь свої дії, налаштування і всяке таке. Але на практиці виходить, що там набір станів практично один для всіх клієнтів. Він там незначно міняється, там доповнюється деколи від релізу до релізу. І через те, що ці всі стани, якби вони є кастомним, тобто описані просто стрінгою, і там через базу даних якось зв'язані з якимись діями, для дуже багатьох workflow, які є стандартами для практично для всіх клієнтів, ми не можемо щось пофіксити просто через код, тому що воно у нас ніби зберігає конфігурації десь там в базах, ще десь. І виходить, що фікс якоїсь простої штуки вимагає зміни і в конфігураційних даних, і в самому коді, і ще там в купі місця. Тобто процес ускладнюється дуже там, на порядок. Відповідно, ну, як з цим працювати, потрібно залучати бізнес-аналітика.
І тут ми переходимо до наступного такого пункту. Це вам кажуть, що ви мачурна тіма. Ви там, ну, умовно, набрали тіму, там, не знаю, 5 сіньорів. І кажуть, там, ви хлопці розумні, ви там все шарите, у нас скрам. Типу, техліда вам не потрібно, бо ви і так всі розумні. Архітектор вам теж не потрібно, тому що самі справитесь. Ну і продакт-овнера нам теж не треба, тому що, що там, наш нам цей продакт-овнер, розберетесь. Ну, а може і без Києва обійдетесь. Тому що по скраму ніби ми тіма, ми все робимо разом, ділимо всі обов'язки. Ну так, да, і без Києва теж ми обійдемося. Це якби підхід не дуже хороший, я б сказав навіть, що зовсім не хороший. Тому що все-таки скіли програміста і QA дещо відрізняються. Які специфіка роботи, ну не кажучи вже там про те, що для любого продукта потрібно мати якесь технічне бачення, для якого потрібен техлід або і архітект, залежно від складності. З бізнесової точки зору потрібен продакт-овнер або бізнес-аналітик, який буде дивитися на проект з точки зору користувача, з точки зору бізнесу, якось визначати якісь пріоритети. Тобто модель, коли у нас в команді кожен і швець, і жнець, і надуть, і грець, вона деколи десь там проскакує, що це дуже круто, може в якихось стартапах, але на практиці, на великих проектах це не грає. Ну, це більш-менш очевидно, я так думаю. Коли таке може статись, як правило, може бути, що там менеджмент хоче зекономити, або клієнт хоче зекономити. От. Хоча на перших порах, можливо, якась економія з цього буде, тому що нам не потрібно там кілька додаткових посад, для яких потрібно кошти. Але потім, за рахунок накопичення проблем, за рахунок якихось неточностей в баченні, технічного боргу, там воно назбирається так, що, як то кажуть, мама не горюй. Що тут можна зробити? Треба лобіювати, щоб була людина відповідальна за бізнес-логіку, була людина відповідальна за технічне бачення, ну і QA, відповідно, так само, без них нема ради. Ще одна штука, для чого особливо потрібен техлід. Як правило, навіть якщо команда мачурна, і там 5 сіньорів, то в кожного з них може бути своє бачення. І дуже добре, коли є центрова людина, яка якби має право остаточного голосу, яка приймає рішення і вибирає, як щось має бути. Ну і потім контролює, щоб все відбувалося так, як заплановано. Ну, наприклад, якщо у нас там двоє фанатів тест-драйвен девелопмента, а двоє, які це недолюблюють, то у нас буде половина коду така, половина сяка, і якби порядку не буде. Так, йдемо далі. Далі у нас є, власне, паттерни. Ну, це більше в контексті вже технічних паттернів. Отже, паттерни це призначені для того, щоб робити складні речі простими. Ну, тобто, умовно кажучи, у вас є бардак, але ви якимось там загальним підходом цей бардак впорядкували, і воно більш-менш виглядає структуровано. От. В принципі, це річ хороша і ніби як потрібна. Але все в міру, тому що якщо з цим перебрати, то у нас можуть значно складнитись прості речі. Тобто нам доводить зустрічати, коли якусь просту штуку, наприклад, там, не знаю, щоб додати якусь property кудись, воно проходить через там три рівні абстракції, через кучу якихось ліснерів, хендлерів, адаптерів. І простий фікс зачіпає там десяток файлів. Десь є абстракції, які взагалі не потрібні, коли воно використовується один раз, і в принципі його без того можна обійтись. Тобто, ну, принцип такий, що keep it simple.
Паттерни – це добре, коли у нас є щось велике і складне, яке потрібно структурувати. Для простих речей дуже часто буває, що вони і не є потрібними. Часто їх закладають ніби з думкою на те, що от нам ще щось знадобиться. І дуже часто воно так і не знадоблюється. Відповідно, у нас є якась штука, яку ми хочемо десь на майбутньому, можливо, там доповнити. Але по факту ми її не доповнюємо там найближчі там, рік-два. Але воно висить, воно ускладнює нам життя, збільшує час компіляції, там, прогону тестів, всяке таке. І тобто профіт в цьому випадку сумнівний. Ну, чим тут користуватись? Користуватись здоровим глуздом. Якщо щось просте, не треба його ускладнювати. Якщо щось складне, бажано його спростити. Ну, це не значить, що від паттернів потрібно відмовлятись, але треба їх якби, застосовувати з розумом там, де вони потрібні. Так, ще одна така цікава штука – це Continuous Integration. Ну, ніби всі погоджуються, що це річ хороша. Вона якби дає нам почування того, що в нас все гаразд. Ну, тут так само є нюанс. Одна з ідей Continuous Integration в тому, що ми постійно перед... Тобто, ну, грубо кажучи, кожен наш білд тестується, проганяється і має бути працездатним. Це, в принципі, підхід хороший. Але є такий нюанс, що щоб ми були впевнені, що він таки працездатний, нам потрібно, як правило, прогнати всі тести, щоб нас нічого ніде не впало. Це теж ніби логічно. Проблема в тому, що якщо проект стає великим, то тести раняться, як правило, вже дуже-дуже довго. У нас, наприклад, на поточному проєкті, який... Ну, на Jenkins, тобто на движку Continuous Integration, воно збирається десь години 4 з всіма тестами. Це трохи довго. Ну, тобто виходить, що за день ну, два білда у нас пройдуть. Тобто сидять там, грубо кажучи, 8 девелоперів, щось вони написали, і тільки два з цих, що вони написали, сьогодні там збілдяться. І то в кращому випадку. Побілдиш, може й впасти. Таке. Тому це трошки проблематично, тому що воно збільшує якби, час відгуку зворотнього зв'язку. Як це можна пофіксити? Як варіант, це робити якісь девелоперські білди, скажімо, на яких будуть тільки юніт-тести проходити, і десь його білити на dev environment. А такі білди, які будуть там іти під тестування для QA-ів і ще там для чогось, з прогоном всіх тестів, запускати десь окремо на окремому environment і білити десь на інший сервак. Так воно буде трохи швидше. Ну і по можливості, звичайно, якось прискорювати тести, якщо можна, хоча це не завжди виходить. Так, ну і ще одна штука, яку, напевно, всі знають, це тимчасові вирішення. Тобто є в нас якась проблема, її треба пофіксити, проблема виглядає великою і тяжкою, а реліз завтра, що робити? Використовуємо якийсь тимчасовий solution, костиль, як то кажуть. Ну добре, воно так-сяк працює, пішло в реліз. Наступний реліз нам знову накидали кучу фіч, кучу багів, ми поки це все дофіксили, дійшли до нашого temporary solution. Що з ним робити? Ну, хай буде. І так у нас тимчасові вирішення проблем стають постійними. Ну, це проблема буде в багатьох проєктах. Як то кажуть, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Що з цим робити?
треба якось планувати вирішення цих проблем в наступних релізах, закладати на них собі якийсь час. Це так само, як технічний борг, треба вирішувати, так само і якісь тимчасові вирішення. Ну, або вже вважати їх постійними і не заморачуватися. Ну, це, власне, все, що я хотів підняти. То мораль в тому, що якихось універсальних рішень нема. І навіть якщо ми застосовуємо якісь паттерни, про які книжки пишуть, що вони дуже класні, їх треба застосовувати з розумом і мати на увазі, що як універсальних рішень немає, і в кожного є якісь свої плюси, якісь мінуси. Ну, це, в принципі, все. Якісь питання?